Хорватський демократичний союз. Виконувач обов'язків прем'єра країни Андрея Пленковича досягнув домовленості про коаліцію з ультраправим вітчизняним рухом. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на медіа HRT. За словами Пленковича, вітчизняному руху тепер можуть дістатись 3 міністерські портфелі, зокрема відомство сільського господарства. Зазначається, що для хорватських ультраправих також створять нове міністерство. Це міністерство демографії, і його очільник матиме портфель віце-прем'єра. Ну і ще Пленкович наголосив, що Хорватія стане першою в Європейському Союзі, хто створить таке міністерство.